Кабінет міністрів виділив 6,5 мільярдів гривень на закупівлю вакцин. Про це йдеться у постанові на урядовому порталі. Таким чином, Кабмін тимчасово зменшить видатки на медгарантії. А Міністерство фінансів повинно надати джерела компенсації коштів упродовж 3 місяців. Більше новин в економічному огляді Кирила Воронка. Кабмін посилив вимоги до надання житлових субсидій. Для тих, хто на них претендує, тепер враховуватимуть отримані доходи від депозитів, дивіденди від цінних паперів. Також увагу звертатимуть на перетин кордону, вартісні одноразові покупки, купівлю іноземної валюти та банківських металів. Якщо людина через ці вимоги не могла отримати субсидію, її могла призначити спецкомісія при місцевих органах влади. Рішенням від 14 квітня уряд скасував комісії. В Україні запустять електронну акцизну марку. Про це повідомив заступник міністра цифрової трансформації з питань розвитку ІТ Олександр Борняков. За його словами, це сприятиме боротьбі з корупцією та спростить процес замовлення, обліку та оплати марок для виробників та експортерів. Також це дозволить контролювати обіг підакцизних товарів на державному рівні. Заступник міністра підкреслив, що кожен українець вже восени зможе перевірити справжність акцизної марки онлайн. Рівненська атомна електростанція підключила до енергомережі другий енергоблок. Про це повідомила прес-служба станції. Там зазначили, що проводився плановий ремонт. Наразі енергоблок працює в половину своєї потужності, а загалом у роботі 12 із 15 енергоблоків АЕС. Кирило Воронко, новини телеканалу «Інтер».